Добрий день. 10 січня. І ми вперше з Оксаною після Нового року зустрічаємось в нашому клубі «Континент». Вітаю, Оксаночко. Вітаю, Єленко, і всіх наших глядачів. Ми зараз знаходимося в такому вирії подій, що інколи не знаєш, чого почати, що є первинним, що вторинним, а про що взагалі не хочеться говорити. Ми будемо сьогодні говорити про Америку в контексті України. Україну в контексті Америки ми вже говорили теж. І будемо говорити і говорити ще і ще. Можливо, колись до нас дослухаються. Можливо. Коли аудиторія почне розуміти, про що ми говоримо. Для того, щоб почати розуміти проблему, треба почати розуміти тих, хто створює ці проблеми, тих, хто бере участь у проблемах, тих, хто розголошенням займаються, інформаційним шумом, себто нашими засобами масової інформації, які є первинними і вторинними, є українські засоби інформації, які повторюють те, що продукують американські засоби інформації. Отже, поїхали. Поїхали, почнемо з того, що чим закінчився рік. Він закінчився припиненням допомоги Україні. В тому розумінні, якому ми хотіли це мати. Ми говоримо про стратегію перемоги, без розуміння якої ніякої перемоги бути не може. Оксана, я знаю, що ми з тобою займалися разом, але ця тема твоя. Прошу. Я, напевно, просто хочу нагадати, я про це писала тоді, коли ця стаття вийшла і ці речі почали озвучуватись, але я рахую, що варто час від часу нагадувати, зокрема нашим українським слухачам, щоб вони ділилися своїми друзями, своїм колом, те, про що дуже мало в Україні говориться. Тому що, от пам'ятаєш, це десь було, напевно, це в грудні, здається, сталося, коли три республіканських конгресмени, три Михайла, як я їх називаю, там прізвища Маккол, Роджерс і Тернер, вони запропонували дуже цікаву програму, в якій вони перший раз знову почали говорити про перемогу України, тому що це слово, як ми розуміємо, фактично майже забуте. Тепер йде нова така артикуляція, продовження бойових дій, продовження якогось там діяльності на фронті, але ніхто не називає конкретних слів перемога як майбутня мета. І от, власне, коли ми зараз говоримо про всі варіанти, які ми пропустили в минулому році, і про те, що можна ще буде зробити в наступному, оця програма, оцей варіант від американських республіканських сенаторів, програма перемоги України, яка для них вважається ще можливою, і вартує на ній зупинятися, її треба пам'ятати. Вони там дуже цікаво сказали, що є дуже багато проблем з Байденом, який фактично він хоче задобрити диктаторів, ця тема не проходить. Ми вже це пройшли, вони згадують про Афганістан, вони згадують про всі гарячі точки, які зараз стали кипіти, власне, і знову бути гарячими, тільки через слабкість Байдена. Вони дуже критикують, як він неправильно веде цю війну в Європі, тому що фактично українська війна – це є найбільша зараз війна. Вони критикують, як він неправильно зробив санкції відносно Росії, про яких стільки всього було сказано, які в результаті, о диво, привели тільки до збагачення Росії. І, власне, що ця мантра Байдена про підтримку, скільки треба, будемо з Україною, вона зараз звучить просто як чорний гумор. І, напевно, ми зауважуємо, що вони зараз говорять, не скільки вже потрібно, навіть тут міняються слова, а скільки зможемо. А так, як вони рахують, що вони можуть щораз менше і менше, ось іде оця амплітуда допомоги вниз для України. І ця, власне, шлях до перемоги України за очима, за словами республіканців, які таки вірять в ту перемогу, є, в принципі, досить простий, тому що вони подають буквально кілька пунктів, як цього можна досягти. І вони говорять, що все-таки треба надавати критичну зброю з швидкістю актуальною, а не закладати гроші на виробництво, яке може станеться за 2 роки. Потім вони говорять, що треба посилювати санкції щодо режиму Путіна так, щоб вони працювали. Це може зробити світова спільнота? Може.
але чомусь не робить. І, звичайно, вони говорять про гроші, які можна знайти там, де вони лежать, а це є оті заморожені російські активи. І фактично це є абсолютно реальні кроки, але Україна про них не говорить. Я от, до речі, хочу просто нагадати, як от ми будемо говорити про українські медіа. Мені впало в очі вчора, я випадково переглянула Кавальчик от програми «Говорить Великий Львів», бо це моє місто. І там сидить таке шановне товариство, чи не дуже шановне. І я послухала хвилин 10 тональність. Я порівняла тональність тих республіканців, які нам пропонують стратегію перемоги. Але це мають робити і вони, і ми, і Україна. І я послухала львів'ян в студії на Високому замку, там такою коронною фразою було, коли вони нарешті будуть давати нам те, що потрібно. Ну, вони, це мається на увазі, ми Америка. І там не було сказано в студії, що українці мають зробити для того, щоб щось змінити. От сидять шановні панове в кріслах і вимагають, коли вони нам нададуть те, що мають надати, без дякую, без якоїсь вдячності, без показування того, що вони також можуть щось до того докластися, до тої програми. Тобто іде абсолютно таке знову ліниве спостерігання, а що ж нам знову дадуть. А мені хотілося в ту студію якось віртуально заглянути і сказати, панове, а ви не можете розвернутися до України і подумати, що ви ще в Україні можете зробити, щоб і Америка вам щось почала більше давати і по-іншому на вас дивитися. Ну, от такий от конгломерат незрозумілих речей, які просто вискакують з меж уваги українців, і ми повинні про це наголошувати, так як ти, власне, зауважила. Я хочу нагадати, з чого почала я, особливо минулий рік. Я написала 5 статей про Вікторію Спарц. З повним розкладом того, що вона зробила, що вона робить, що вона сказала, що вона говорила і чим це закінчилося. Її зганьбив безпосередньо Єрмак. Я ніколи не забуду інтерв'ю його, в якому він просто взяв і конгресвумен Сполучених Штатів Америки, яка стояла той час в овальному кабінеті поруч з Байденом, який ставив підпис на ленд-ліз. Вона пробивала цей ленд-ліз. Я ніколи не забуду 23-22 роки, коли нас особисто ганьбили за ленд-ліз. Коли ганьбили тих, хто стояли, ми в меншості, у великій меншості. Ми стояли тоді, люди з діаспори, без діаспори, я, наприклад, стояла теж з ними і під Білим домом. І благали виконати те, що було підписано на папері – ленд-ліз. Тепер його поховали. Немає ленд-лізу і немає допомоги. І немає, головне, немає бажання допомогти саме від адміністрації Байдена. Тому що саме адміністрація Байдена, я вже повторюю сотий раз, можливо, на 101-й хтось зрозуміє, саме вона не зацікавлена в тому, щоб Україна перемогла. Тому що їхні контракти з Росією, навіть тоді, коли йде мова про введення найширших санкцій проти Росії, американський Пентагон продовжує користуватися російською нафтою. Про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про те, що це називається міна при поганій грі. Вас дурять, українці наші шановні, Америку дурять, тому що є факти, які ми бачимо тут, які нам подають весь час у вигляді такого потоку інформаційного. Ось так, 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 так. І що ми чуємо? Ах, ці погані республіканці. Весь час іде цей наратив. Так само, як весь час іде наратив Трамп-Гітлер. Ви розумієте, так працює пропаганда. І вона б'є саме туди своєю брехнею, де дуже хороша підґрунтя є для того, щоб влити ненависть. Вони формують зараз ненависть до половини Америки, вони весь час це формують, я кажу, демократична партія. Це їхня стратегія перемоги над Америкою. І тоді, коли вони перемагають зараз на Америку, своїх громадян,
Можете собі зрозуміти, наскільки їм зараз Україна не на часі? І вона була не на часі тоді, коли збиралися у Стамбулі, і коли примушували сісти до столу, за стіл переговорів. І те, що зараз відбувається, це закінчення цієї фази. Сядьте і домовтеся з Росією. Все. По-іншому це не можна назвати. Ми це бачимо, ми це пояснюємо, ми це говоримо. Не може бути перемоги, коли тебе, твої так звані союзники примушують до підписання угоди, яка взагалі не буде мати нічого спільного з перемогою. І коли ми кажемо, що не надають зброю, так не тільки Америка не надає. Якщо порахувати, там дуже серйозні зараз документи є. Сьогодні говорити про них по цифрах. Я дивилася всі документи, які виходять з нашого Конгресу. Там розписано абсолютно все по роках, коли що давалося і що не давалося. По країнах, яке давалося і не давалося. Там більше не давалося, ніж давалося. Або, як ще раз нагадую, крапельна цей допомога, те, що Іларіонов говорить, він весь час намагався доносити інформацію, страшну інформацію про те, що не дають, до української громади. Замість цього всі марафони, ура, патріотичні, шапку закидали всіх абсолютно. І сидять люди, які просто запрошені для того, щоб транслювати цей ура, патріотичний. Ну, це лихоманка якась, тому що ми перемогли, ми переможемо. Так, це треба в серці мати, бажання перемогти. Це в серці треба мати, коли ми співаємо про гімн «Душу і тіло», то душу не треба продавати за гроші. А тілом своїм зараз прикривають військові Україну, вони прикривають Європу, вони прикривають світ. Своїми тілами. Світ дивиться і світ переляканий, тому що він не зрозумів, з ким він має справу. Світ хоче сидіти на двох стільцях. І це є величезна проблема. Байден – це та людина, ще раз підкреслюю, яка прийшла під прапором великої перебудови «Build Back Better», і це є програма глобальної абсолютно знищення світу, яка є програмою Всесвітнього економічного форуму. І що можна чекати від людини, яка прийшла під цим прапором? Нічого. Він нічого не буде робити. Оксана? Тут, до речі, є цікавий такий нюанс. Я можу як оптимістичну річ підкреслити, що де-не-де серед розумних людей, серед людей, які просто вже не можуть мовчати і не можуть ховати правду і фальсифікувати постійні новини, де-не-де ми вже бачимо зародки того, що люди бачать те, про що ми з тобою говоримо вже другий рік. Люди починають, вони розуміють, що мовчати довше вже не можна. І ось я була досить приємно здивована. Є такий, виявляється, Wall Street Journal, журналіст українського походження Ярослав Трофимов, якщо я не помиляюся. І ось він зробив таку цікаву статтю, вона така ніби не є і бомбовою, але там дуже так делікатно зауважуються речі, про які фактично треба знати. І він це подає дуже цікаво. Він говорить, що фактично Путін залякав всіх от тим своїми погрозами того Кащея, того чалика невмирущого, що я вас всіх вб'ю своєю ядерною зброєю. І вони прораховують, що було таких три варіанти, і коли він би, напевно, міг скористатися. Перший варіант – це, звичайно, якщо на Росію нападе щось інше, і включаючи НАТО, він тоді зреагує. Якщо ми починаємо його дуже денервувати, Україна починає його знову страшити тим, що заберуть Крим, бо це для нього ж там такі скрепи. І, звичайно, якщо Україна стане перемагати просто банально на полі бою, більше і більше в геометричній прогресії нищити його армію. І тут, власне, згадується момент з 22-го року, коли, пам'ятаєш, це було
в кінці літа, восени, коли українська армія ЗСУ було фактично готове до наступу, і там йшла мова про те, щоб піти наступ робити на Запорізькому напрямку, щоб перекрити оцей сухопутний коридор до Криму. І, власне, тоді генерал Мілі і генерал Остін, про що він звертає увагу, цей журналіст, вони, звичайно, дали такий скритий під сукном наказ нашим командувачам, зокрема Залужному, щоб цього не робити. І зараз дуже цікава ситуація. Мілі зник, Остін захворів раптово, там, напевно, також будуть його змінювати. Тобто два головних американських військових спеціалісти по війні в Україні зникають з поля зору і з поля бою. Але ми чудово знаємо, чиї накази вони виконували. Якщо не самого Байдена, то Джобами, Обами, одним словом, то є банда, яка зараз сидить в Білому домі. І ми розуміємо, що ще рік тому, більше року тому, Байден чітко через отакі свої скриті чи відкриті накази не дав Україні того шансу на перемогу, яка була б тоді навіть, можливо, реальною. І про що ми ще зараз говоримо? Зараз це вже йде така агонія, як оці такі накази далі продовжувати давати так, щоб ніхто не здогадався. Але, на жаль, чи на радість для нас, а на жаль для Байдена, я думаю, ми це зауважуємо. Навіть ті журналісти, які ті медіаперсони, які були так, хотіли пробігти між крапельками дощу, навіть вони вже зараз, навіть наш український міністр Кулеба почав говорити, що не все так добре з Байденом і Трампа не треба боятися. Навіть я здивована слухала колишнього посла України Чалого, він також там вже починає трошки так свою політику змінювати, а спочатку він просто обожнював Байдена і казав, що Байден – це ікона, на яку треба молитися, такими словами. Тобто і ще багато, дехто далі сидить і чекає вказівок, як же ж не говорити про гріхи Байдена, про які знає вся Америка, як же це оминути, а оминути не вдасться. Я просто з насолодою чекаю, коли наші українські медійники відомі своїм таким обожнюванням Байдена, тими словами, що це ж ідеально, треба дякувати, кланятися, прийде, порядок наведе. Як вони будуть виходити з цієї ситуації, коли неможливо вже того шила в мішку буде скрити, і коли такі журналісти, які навіть друкуються на Wall Street Journal, вони починають так не словами, а просто фактами. Ось вам факт про минулий рік. І з цього, якщо людина розумна, вона свої висновки зробить. Так що я все-таки маю надію, що трошечки навіть Україна і цілий світ розуміють, що все, що ми маємо в Україні, все, що ми маємо в Штатах тут зараз, і все, що ми маємо в цілому світі, тому що починає кипіти весь світ. Скільки ми маємо вже гарячих точок? Це все заслуга в лапках найвеличнішого, найгіршого президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Ось і так. Я хочу додати, я, оскільки підписана на Wall Street Journal, я впевнена, що дуже маленька кількість українців читають в оригіналі Wall Street Journal, тому що, по-перше, підписка не безкоштовна, і, по-друге, дуже дорого коштує. Так складається, що я просто змушена читати абсолютно все. І я нещодавно прочитала статтю, дуже велику статтю, яка надрукована була виданням Центру стратегічних досліджень Сполучених Штатів Америки. Про цей центр ми поговоримо окремо, і хто ним керує, поговоримо окремо, але там була стаття від, по-моєму, це вже було 19 грудня. Ніхто не помітив цю статтю. А стаття була «Вплив припинення військової допомоги Україні, поступове зниження, а потім крах». Називалася така стаття. Дуже, дуже цікаво було прочитати тоді, коли ще не все було вирішено. Тому що стаття Wall Street Journal, яка повторила абсолютно майже це саме, вона з'явилася 1 січня. Стаття в Newsweek з'явилася ще пізніше. Вона стаття з Newsweek, вона давала посилання якраз на статтю Wall Street Journal про стратегію не перемоги, а програшу, фактично.
Вони просто пояснювали людям, що це може бути, чим це закінчиться. І ось ця стаття, про яку я зараз кажу, яка вийшла від Центру стратегічних досліджень. Оскільки Конгрес розхиляється щодо фінансування допомоги Україні, українські військові, можливе зниження, тоді вже пішов цей наратив. Це був грудень місяць. Далі, навіщо потрібна військова допомога? Там все розписано. Яку допомогу надають Сполучені Штати Америки? А військова допомога – це лише частина більш широких зусиль Сполучених Штатів Америки у відповідь на війну. Ви розумієте, це частина, коли ти не кажеш, яка частина, сухому залишку, дуже мала частина, була одразу і такої допомоги, яку потрібно було давати, про яку говорили республіканці, зброя. Літаків не дали, тільки зараз там трохи. Танків нормальних не дали, нічого не дали. Хаймарс на початку був, ну так, трохи дали. А такам скільки дали? Ти пам'ятаєш цифру? Я просто знаю, що зараз дуже їх багато будуть давати на переробку, тому що закінчиться термін їхньої придатності. Можеш собі уявити? І F-16, і інші літаки, і інша зброя, і ті ж самі атакамси. Ось вони дочекалися до того часу, коли вони, ну, це ж не сметана, воно ж не зіпсується аж так. Тобто ті навіть я така мали майже два роки бути вже в Україні і собі там спокійно дочекатися свого закінчення терміну так званої придатності аж зараз. А вони просто собі постояли в тих наших аризонських степах. І тепер вони будуть їх переплавляти. А до речі, навіть багато з того, що надавалися тих озброєнь, вони також були не першої свіжості. І для Америки це було досить вигідно, тому що ніж просто от їх давати на переплавку, на переробку, вони все-таки послали їх в Україну. І там буквально кількома процентами військового бюджету США вони, українці, розбивають пів армії Росії. І також про це ніхто не говорить. Ну, нюанси. Справа в тім, що коли кажуть про зброю, вони ж дають зброю стару, вони ж нової зброї не дають. Так. І саме Байден, скільки валали. Я просто нагадаю, 18 січня минулого року демарш був після чергового Рамштайну, коли пообіцяли дати якісь леопарди, там щось давали, нічого не дали врешті. Нічого. І тоді 18 січня демарш був в Конгресі, коли республіканці просто сказали, ми нічого не підпишемо, поки ти не надаш зброї, реальної зброї. Тоді мова йшлася про літаки, про атакамс. Далі про атакамси була 22 червня, велика заява. Далі про атакамси йшлося в вересні, коли це було, в грудні місяці, весь час говорили про атакамси. Нічого. Розмова з глухими. І це глухі в адміністрації Байдена. І тут трапилось те, що трапилось. Знову треба підписувати гроші, яких немає. А у нас дійсно великі проблеми. У нас дійсно великі проблеми на кордоні, які тепер є проблемами всієї країни. І так, ми про ці проблеми говорили з адвокатом Борисом Палантом в контексті того, які хвороби зараз занесено в Сполучені Штати Америки. Хвороби, про яких вже цивілізоване людство давно забуло. Америка не знала цього давно. І тепер вони тут. І головне, я зараз тобі передам слово. Понеділок, коли в центрі Нью-Йорку перекривають два мости, Бруклін-Брідж і Манхеттен-Брідж, і перекривають тунель, який з'єднує острів Манхеттен з землею, з Нью-Джерсі. І це роблять
ось ці, хто про так звані пропалестинські, пропалестинці, коротше кажучи. Але мені це нагадує, це коли перекривають стратегічні об'єкти, це є терористична, та саме це терористична загроза, про яку нам каже наш директор FBI. Червоний рівень терористичної загрози є сьогодні в Америці. Можете собі уявити, величезне місто, 15 мільйонів разом з тими районами, які вже не є містом, але приміські райони. 15 мільйонів і все на островах знаходиться. І це все перекривається. І перше, що роблять терористи, вони перекривають тунелі, мости і все. Пастка. Ось про що ми зараз говоримо. Уявіть собі, якщо це вибухне, то 11 вересня 2001 року це як цукерки будуть. Ну, тим паче, що зараз ситуація для тих так званих, ну не так званих, а справжніх терористів є набагато краща, тому що за часу урядування Байдена, ми ж знаємо, тут дивізія щодня заходить, це тільки подумати, 10-12 тисяч щодня. І там серед них є такі, напевно, що спеціалісти, що там набагато більше можуть біди наробити, ніж це сталося 11 вересня. І справа в тому, що тут я ж додам зараз за гроші на зброю, але тут за гроші на емігрантів. Також Україна має розуміти, коли вони кажуть, а ви там, ну подумаєш, там трошки до вас там заходить емігрант, що ви там з того робите таку велику проблему? А я зараз поясню, чому вона така велика. Майже пів трильйона, це є 500 мільярдів, там, ну, приблизно 400, під 500 мільярдів доларів іде щороку в Америці на утримання, на забезпечення життя, діяльності, здоров'я, безпеки, от, власне, тих дивізій, які заходять щодня до Америки через південні кордони. 500 мільярдів доларів щороку. Ви не думаєте, дорогі друзі, які кажете, що це, ну так собі, просто нам трошки життя не таке комфортне, що ті гроші дуже добре би придалися для допомоги Україні. І бюджет Америки не так би тріщав по швах, було б трошки легше дихати, і не плакалися би всі наші тут конгресмени і байденісти, що сорі, вибачте, звиняйте, грошей більше немає. І відносно, от я хотіла доповнити, відносно того, коли Україна тішиться, що ось прийняли гроші, мільйони, мільярди Байден дав, і от вже от завтра, от сьогодні придав, дав, а завтра воно вже буде в Україні. Мушу вас розчарувати. Це є гроші на закупку, на побудову, на виробництво майбутніх озброєнь, які мають замістити ті озброєння старі, які там трохи давалися в Україні. І тільки тоді, коли це все буде вироблено, запущено, відправлено, це пройдуть роки. Тобто оця радість, що Байден виділив і Байден дав, це нічого не означає у справі полегшення ситуації в Україні. Попри то, що знову ж він міг би цього не робити, він міг би не тратити жодного долара з американських кишень, які і так вже діряві зараз, він міг би спокійно віддавати Україні все, включаючи по програмі ленд-лізу, який вмер, або без програми ленд-лізу, просто замість давати на переплавку, він міг би віддати все, включаючи навіть якісь позашляховики, автівки. Скільки наші волонтери українські привозять, в мене от в стрічці вискакує, я знаю кілька людей, які тільки тим і займаються. Спочатку вони привозять автівки, тому що автівки треба, це колеса, це рух. Сотні тисяч могли би бути переправлені з Америки. Хай не свіжі, хай трошки припорошені порохом. Наші хлопці би довели їх до ладу, і це би не коштувало жодного долара. Ну, хіба що переправка. І все. Ось так Байден душою і тілом хоче перемоги України в лапках. Не хоче він перемоги. А якщо так вже конкретніше говорити, він просто боїться, не хоче. Напевно, у них там є певні оборудки розбити Путіна і позбавити його сану, от владики всія Росії і всього світу, який він тримає в кулаці
і страшить тими своїми ядерними якимись кнопочками. Ось і все. І я не знаю, як це можна, цей круг розірвати, тому що дійсно треба ще перечекати той цілий рік, тобто пережити, дожити до того часу, коли зникне вже ота примара того нашого Байдена, який ні до чого не надається, який буквально заганяє в могилу і Америку, і Україну, і, можливо, щось тоді зміниться. Але, знову ж, для того, щоб це поле знову зорати, в нього засіяти якісь нові зерна, його треба підготувати. А якщо Україна буде далі так от фальшиво славити Байдена і фальшиво лякати світ майбутніми змінами, я думаю, що ті зерна можуть і не впасти в то поле незоране. Так що треба трошки цей час розумно використати. Ну і тепер ми так тихо, спокійно підійшли до головної теми, яку ми хотіли довести до наших слухачів. Це про американські ЗМІ, які формують думку, які 95%, і вони всі, геть усі, починаючи від тих, на яких весь час дають посилання, це Washington Post, це New York Times, це CNN, це засоби пропаганди Демократичної партії. Кілька разів Байден викликав до себе головних редакторів і ведучих журналістів до себе. Ну, я не знаю, для биття. Весь час це було для биття. Перший раз мене здивувало, як відреагував він і його штаб на імпічмент і на, ну, на справу його сина. Так. Вони просто відкритим текстом дали наказ всім засобам масової інформації. Причому дали настільки, знаєш, як невігласи це дають. Вони просто написали, і ви виконуєте. І вони почали виконувати. До чого я кажу? Компанії Байдена, це було 8 січня, вони зібрали, тобто позавчора, вони зібрали, привезли репортерів всіх центральних таких газет, відомих, демократичних, у штаб-квартиру компанії передвиборчої Байдена, безпосередньо в Делавері, там, де він живе. І згідно з новим звітом, компанія президента Джозефа Байдена намагається скоординувати висвітлення у ЗМІ нової політики передвиборчої, щоб звбити своїх конкурентів. Себто, ми говоримо, що в нас є четверта влада, мусить бути незалежна преса, але вона в нас залежна від Демократичної партії, від пана Байдена, від абсолютно всіх, хто працює на адміністрацію і працює в адміністрації президента. Коли ми кажемо, що у нас відбувається в країні щось, а нам кажуть в Україні, а нам сказав Washington Post, а нам сказав New York Times, то ви просто переказуєте те, що написали за вказівкою президента Сполучених Штатів Америки, який порушує Конституцію цим, який є гарантом Конституції Сполучених Штатів Америки. І він бреше. Він брехав півтора місяці тому, він брехав, коли збирав таку ж компанію журналістів і давав вказівки, як боротися з Трампом. І цей наратив, який вони зараз запустили, Трамп-фашист, Трамп-Гітлер, це є частина передвиборчої компанії пропагандистської Джозефа Байдена. Я ще раз повторюю, це план його буцімто перемоги, який спрацьовує навпаки, який тільки вбиває його рейтинг і понизує його рейтинг, знищує його рейтинг. Сьогодні Барак Обама статтю нову записав, він висловився, що він дуже побоюється, що Байден з Трампом залишиться та двійка, яка буде виборювати президентське, тому що Байден абсолютно програє Трамп.
А ми чуємо, як програє Трамп з усіх абсолютно джерел українських. І українські журналісти намагаються нам довести те, чого немає. Якби, знаєте, це от я їду за кермом і бачу конкретну ситуацію, а мені хтось каже, ні, ти не знаєш. Я кажу, я там була, а мені кажуть, ні, ти не знаєш. І нам доводять ці журналісти і ці пропагандисти, я їх журналістами не хочу назвати, саме те, що доводить всім і знущається з американців адміністрація Байдена, яка примушує пресу писати те, чого немає. І не дозволяє пресі видавати те, що є. Ми зараз кажемо, що якщо б люди в Америці знали про лептоп Хантера Байдена ще тоді, а вони мусили знати, це написав Нью-Йорк Пост, і це було все. І писали, і казали, ні, це знімали і казали російська пропаганда. Через 3 роки виявилося, що це не російська пропаганда, а правда. Але прикриття інформації, ненадання правдивої інформації є зброєю пропагандистів, які є саме вони. Коли я чую про посилання, я, до речі, нещодавно послухала Чикаське радіо українське. Ти маєш на увазі Чикагський марафон, так? Ну так. Ну так, так я називаю Чикагський марафон, це продовження так. Марафону. Коли сидять троє людей, які називають себе журналістами, і без будь-якої критичної думки і осмислення того, що відбувається, і інформації, яку вони подають, вони просто сидять і читають підряд. Вашингтон-Пост сказав, просто підряд, це навіть я не знаю, це не журналістика, тому що немає критичного аналізу. Якщо ти не є інформаційним агенцією, ти мусиш критично ставитися до того, що ти коментуєш. І вони видають про Елону Маска, фіт черговий про те, що він там наркоман, в той самий момент, коли Ілон Маск вже спростував це все. І все запускається на рівні пропаганди. Так от, Washington Post зараз перебуває у повномасштабній кризі, практично крах. Вся політика, яка була заснована ще за Безоса, власника, це ви знаєте, хто такий Безос. Це одна з найбагатших людей в світі. Це Амазон. І все, що ми маємо з цим. Але коли бізнесмен починає втручатися у політику, закінчується саме цим крахом. Крахом. Відповідно до звіту, Пост не лише втрачає 100 мільйонів доларів на рік, але й до кінця 2023 року втратив більше половини своєї онлайн-активності. Тобто вони банкрутують. І весь час я чую посилання на Washington Post, який перетворився з солідного видання, він давно вже не солідне, давно не солідне видання для американців, які вміють читати, вони знають. Там йде виключно opinion, точка зору. Вони подають інформацію у вигляді точки зору того чи іншого так званого журналіста. Це виключно точка зору. І коли українські наші колеги з Чикаго починають виключно однобоко цитувати точку зору демократичних видань, які за вказівкою президента-демократа, адміністрації демократичної намагаються змінити хід історії, мені стає ніяково. А я перепрошую, ти чула, як Чикаго, радіо Чикаго сварило Маска, так? Що він наркоман, так? Вони зачитали інформацію, так. Вони зачитали. А вони не хотіли сказати цифру приблизно, хоча б порахувати, скільки коштує програма Маска, якою він надає зв'язок для українського фронту, для цілої України на місяць?
там з різних джерел, між залежно які пакети рахувати, по максимуму чи по мінімуму, це йде десь в межах 100-200 мільйонів доларів щомісяця. Їм цього не було зручно сказати про того наркомана так званого Маска. Вони тої сторони медалі не бачать, вони тої сторони місяця не бачать, так? Це радіо Чикаго, яке знаходиться в Америці. Ну, але я мала щастя там бути гостею. Я відчула там демократію на тому каналі. Я відчула, як я в ефірі відкритому говорила факти, які заперечували, а потім редактор приносив пану Скрипіну, що вона таки мала рацію, і він навіть не перепросив. Так що, ну, ми знаємо, але просто дивно, тому що все-таки на теренах Америки, в такому місці, як Чикаго, знаменитому, так? Такий осередок українського слова, і це українське слово, напевно, читає всі ті методички, навіть, можливо, від свого чикагського мера чи губернатора, як взагалі підтримувати демократію в Штатах. Мені просто смішно, це якась чорна сатира. Ти зараз сказала про губернатора. Це, я думаю, ми крапку поставимо цією темою, тому що це дуже важливо, щоб українці зрозуміли. А люди, які живуть в Чикаго, які працюють на цьому українському радіо, вони є частиною чикагської діаспори, яка є національним українським підґрунтям демократичної партії. Чикаго – це демократична помийка, я відверто кажу, яку очолює Пріцкер, Джей Ді Пріцкер, який є з великої родини Прицькерів. Це родина основна і дуже велика, не основна, а дуже великий спонсор саме Демократичної партії. Сам губернатор Прицькер, він великий прихильник Обами і його друг. І все, що витікає звідти, воно йде під керівництвом Демократичної партії. Іншого там не буває. Це традиційно. Вони до цієї родини. Він, Джей Бі Пріцкер, не просто давній активіст Демократичної партії, він прихильник реформи застави, щоб випускати людей, щоб платити за когось. Вони мені нагадують ось тих великих грошей, які спонсорують розвал цивілізації. Спочатку це більшовики, самісінькі більшовики. Але ці більшовики мають мільярди, тому що вони є спадкоємцями великого готелю «Хаят». До речі, «Хаят» в Києві хто будував і з ким там контракти були. Це мережа. А хто в Києві зараз сидить і буде відбудовувати Україну, щоб ще більше мільярдів зробити? Я ще повернуся. Це щоб люди зрозуміли, до чого йдеться. То саме прізвище, то сама людина. Так, то вона є Пенні Пріцкер, яка зараз відповідає за відбудову України, є рідною сестрою Джей Бі Пріцкера, губернатора штату Іллінойс. Вони є двоюрідними іншого Томаса Пріцкера. Томас Пріцкер – це людина, яка є головним в них, першою людиною в родині, і він є найбагатшою людиною в родині. Він саме спадкоємець теж Хаяту, і він виграв, зараз заграло його прізвище в скандалі, пов'язаному з Епштейном, листи Епштейна, сексуальний скандал. Ця людина, коли ми кажемо, що Томас Пріцкер названий в цих документах, Томас Пріцкер – дуже велика людина взагалі. І ця людина формує політику. Ця людина не просто формує політику. Він є голова правління, ось те, про що ми говорили, статті, яку я назвала «Центр стратегічних досліджень». І далі все, що ви починаєте читати, що видає Центр стратегічних досліджень, які статті, там буцімто правильні інколи речі звучать, але ти знаєш, що вони прописані абсолютно з узгодженням Демократичної партії. Ось про що ми кажемо.
коли ви кажете, ось центр стратегічний, треба цікавитися в анамнезі тих, хто там сидить, за кого вони і за що вони. За які вони, на чому вони стоять. І просто коли мені починають казати щось, я факти наводжу. Пенні Пріцкер, яка пов'язана не тільки з тим, що зараз вона рятує Україну, вона пов'язана з скандалом Гарварді, величезним скандалом Гарварді. Вона сама по собі мільярдерка, яка пожертвувала 100 мільйонів доларів Гарварду. І вона була у раді директорів. Вона очолювала і очолює поки що раду директорів. І виходить так, а Керолін Гей була президентом Гарварду, вона засвітилася дуже великому скандалі, пов'язаному з Палестиною, ізраїльським війною, з антисемітизмом. Вона чорна жінка, її не можна зняти. 800. Ще в плагіаті, так. І в плагіаті. Головне, що вона, її за що хотіли звільнити? За плагіат. Вона просто професорка, яка просто передруковує чужі роботи. І її не можна зачепити. 800 мільйонів на рік в неї зарплатня. Її зняли з посади, вона написала свій лист про звільнення, але зарплатню її залишили. 800. І вона ще хоче більше, вона каже, що цього ще мало, їй треба її збільшити зарплатню. Так. Коротше кажучи, лист пішов дуже великий, я просто зачитаю. Вони почали травлю Біла Акмана, теж людина, яка є випускником Гарварду і теж допомагає своїми грошима. Він був основним спонсором, він просто забрав свої гроші. Далі він написав, що голова правління Пенні Пріцкер повинна піти у відставку разом з іншими членами правління, які керували компанією, щоб зберегти Клодін Гей. Організували стратегію загрози ЗМІ, обійшли процес оцінки плагіату та іншим чином значною мірою сприяли завданню шкоди. Ось просто до портрету тієї пані, яка сьогодні рятує Україну. Вона дуже... Ну, я можу відверто сказати, її особистість смердить. Там скрізь є плями на біографії, абсолютно скрізь є. І коли я починаю говорити про родину Пріцкер, це ось та мафія, отой спрут американський, який має скрізь своїх людей. Там дуже велика родина. І одна з їхніх сестер, вона бере безпосередню участь, її звати, Дженніфер Пріцкер, це двоюрідна сестра губернатора, прийшла на перехід, вона є ключовим тепер захисником трансгендерної теорії. Це ще одна людина з родини Пріцкер. Ви розумієте, всі вони деструктивні, геть усі, там немає жодного позитивного образу. І коли ми кажемо про Пенні Пріцкер і про родину цю, до чого тут Україна? Та до того, що вони мають власні шкурні інтереси в Україні. І все. І тому ця допомога, і все, що буде йти, воно буде йти трохи в Україні і здебільшого в кишені оцих людей. Я не знаю, як українцям довести, що вони роблять дуже погану справу. Вони не допомагають Україні. Вони працюють на Пріцкерів. Вони працюють на адміністрацію, в якій ці Пріцкери працюють. Вони скрізь наступають на ці самі граблі. У мене було 2 статті про українські граблі. Мене почали цькувати за те, що кажеш правду. Правда? Не на часі. І найцікавіше, що дійсно дуже
дуже мало українських журналістів, фактично, я не знаю, там буквально одиниці, які дуже делікатно говорять, що ну, в Америці також так не все однозначно, там скандали, там імпічмент Байдена, там скандал з тим Епштейном. І навіть ті теми, вони буквально є, от, ну, їх ігнорують. Я думаю, що на кращий спосіб для них ігнорувати. Я от чекаю, коли наші провідні журналісти, наші лауреати українські, премій і таких різних там золотими перами в одному місці, коли вони почнуть хоч якимось чином, ну цього ж не можна уникнути, така хмара велика, її ж просто не можна не зауважити, як вони почнуть пояснювати те, що відбувається в Америці. Тому що вони мені нагадують, от, зокрема, Портніков, мені нагадує часом, якщо пішла думка, Такера Карсона. Знаєш чому? Тому що по ситуації в своїй країні, як і Такер, так і Портніков, вони, ну, в принципі, все бачать там більш-менш чітко. Ну, коли йде мова про інші країни, так в Такера на Україну в нього якісь, не знаю, рожеві окуляри чи взагалі чорні, він не бачить нічого, тільки чує то, що йому вливають зі сторони. І так само, наприклад, в Портнікова і в багатьох інших журналістів. О, те, що відбувається в Штатах, вони тут раптом забувають англійську мову. Вони не вміють читати нічого, крім Washington Post, New York Times. Вони не читають Newsmax, вони не слухають, вони не читають наші інші газети, Epoch Times. Вони того просто, у них там англійська мова зникає. І вони тої сторони Америки не бачать. От як ми всі знаємо, одна сторона місяця, другої ніхто не бачить. Так само для них Америка є тільки демократична, тільки лівацька, тільки з подачі тих от так званих мас-мідіа, про які ти говорила. І дуже якась така тенденція цікава, аж дійсно розбирає цікавість, як же вони будуть викручуватись. Тому що ми ж бачимо, оцей рік, 24-й, буде таким дуже, ну, може не трагічним, але дуже драматичним, тому що всі будуть розуміти, що в кінці року будуть великі зміни. І от це буде такий цікавий тест на порядність, на професійність, на здоровий глузд. І я розумію, що, можливо, будуть журналісти в Україні і мас-медійні персони, які м'яко зрозуміють, що вони були на поганих позиціях, що вони знайдуть спосіб якось показати свою, ну, якщо не професійність, то принаймні здоровий глузд, що вони зрозуміли, що щось не так, і треба свою, ну, всі помиляються, можна позицію змінювати, але треба її пояснити. Але в Україні є проблема. Президент не пояснив, не вибачився за початок війни. Ті його радники, які зараз от кругом на телеекранах, вони не вибачаються і не пояснюють своїх помилок. Так само журналісти не перепрошують своїх глядачів, яким вони дурили голову роками, і не пояснюють, де вони не помилилися, де сталася якась похибка, де вони не так зрозуміли ситуацію. Цього нема. Можливо, це станеться. Це було б дуже здоровим таким, ну, прикладом, симптомом оздоровлення українського простору. Тому що Україна дійсно зараз підходить, от я це назвала, точкою неповернення. І оцей рік майбутній, новий, який настав, буде дуже важким. Але якщо українці, ну, українці, то ж в народі в нас є, що треба трошки підстелити сіно, якщо знаєш, що ти впадеш. І трошки треба зараз змінювати своє відношення і до подій всередині України, і до подій всередині Штатів, і взагалі Заходу, і намагатися, ну, не робити отаку, таким кремчиком все закривати, всі підгорілі місця, а просто намагатися українцям пояснювати, говорити правду в очі, тому що це допоможе суспільству українському стати здоровшим. Тому що досить жити в примарах отих марафонів, в примарах марафонів з Радіо Чикаго і отих вигаданих реальностях перемоги і такого романтичного якогось зачудовання президентом України і багатьма іншими людьми. Треба трошки відкривати очі і готувати себе до змін, які обов'язково стануться в кінці 24-го року. Щоб ті зміни принесли користь, і щоб ті зміни якимось чином могли дійсно вилікувати ситуацію в Україні, тому що це буде знов один шанс, якого не можна Україні пропустити.
тому що ті зміни, які стануться в Штатах, ми абсолютно віримо, що вони стануться. Вони допоможуть Україні тільки в тому випадку, якщо Україна їх прийме. А якщо Україна досі буде стояти, дякуючи своїм медійникам і тим геббельсівським пропагандистам, що вона буде досі жити в примарному світі, ну, ті зміни, які стануться в Америці, вони не допоможуть Україні. Це буде трагедія ще одна. У нас, дійсно, дуже серйозний рік випробувань. Дуже серйозний рік за збереження Америки, за збереження Конституції. І коли ви чуєте весь час, я коли чую, а республіканці, а вороги, ви мусите зрозуміти, що це запущене пропагандистське гасло. І саме воно нагадує мені того самого Геббельса, який написав, що пропаганда можна створити з кожної нації отару свиней. Пам'ятайте про це. І чим більше брехня, в неї легше люди повірять, то правда. Так, ну про брехня, чим більше брехня легше, це Mein Kampf, 1910 рік. Подумайте, хто це написав, і просто зайвий раз переконуйтесь, коли ви даєте якісь посилання на когось, на щось, на якісь статті, на якихось журналістів, які беруть ці посилання. Задайте собі запитання, в якому виданні він працює, хто є хазяїн цього видання. І головне, головний друг і соратник Прицкерів, який є практично в усіх радах директорів їхніх установ Прицкерів, є пан Сорос. Думайте. А ми з Оксаною будемо лупати цю скалу, наскільки нас вистачить. Так що вітаю вас всіх з минулими святами, з прийдешніми, зі старим новим роком. Навіть, знаєш, якось дивно так чути це, старий новий рік, в Америці його немає. Але американці від того мліють. А що ви маєте на увазі? Ну, дуже довго пояснювати. Ну, буває таке. Це коли ти живеш у сучасності і весь час оглядаєшся у минуле. Так. Не зламайте голову, бережіть себе, бережіть своїх рідних, перемоги Україні, слава Україні. Героям слава. На все добре. До побачення.